Прогноз погоди на середу, 7 грудня. Схід сонця – 7 година 22 хвилини. Захід – 16 година 5 хвилин. Місяць у рибах – 9 місячна доба. За народним календарем 7 грудня відзначається День Святої Катерини. Катерина вважається покровителькою шлюбу і наречених. Цього дня влаштовувалися народні гуляння. Катання на санках з гірок – санниці. У народі говорили – молода зима з гір на санках катається. З Катерини зима дойде не миттям, так катанням, не голодом, так холодом. Ясна погода на Катерину вказувала на морозну зиму. Найнижчий показник температури цього дня – мінус 15 градусів – був зафіксований у 1959 році, а найвищий – плюс 14 – у 1960. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 7 грудня 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність. Вранці розпогодиться, дощові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без опадів. Вітер західний. Від 7 до 12 метрів за секунду. Станом на 2 годину дня атмосферний тиск 776 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 36%. За даними Миколаївського гідрометеоцентру, в Миколаєві нічна температура 7 градусів морозу, а в день – мінус 2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від мінус 5 до 8 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 1-4 градуси морозу. Це був прогноз погоди.